Ну, я хочу сказати, що ми, відверто вам кажу, ми провели перемовини з депутатським корпусом, з тими депутатами, які не заплямовані якимись корупційними оборудками, оцими от дерибанами земельних ресурсів міста. І у нас є чітка впевненість, що навіть якщо Зоякіна по доброї волі не напише заяву, не складе повноваження, то є депутати, які готові проголосувати за таку відставку. Але все ж таки ми вас запрошуємо в сесійну залу, щоб подивитись просто на обличчя цієї людини, що вона буде казати. Тому що ми з вами чекали, що Пелик сьогодні вийде і покається в сесійній залі.